Сидів тим бедрумі, як звичайно, борзер. Але ж тим щасливий, що маю місіс Ганзеню добру. Та й дозволяє мені бавитися з бойцями. Але хто знає, що Ганза скаже, як прийде з роботи. Що має казати? Якби хотів зо мною сваритися, то я зараз де вонс і дасу. Ну, хлопці, пийте на моє здоров'я і заграйте. Кучерава Катерина чіплялася до Мартина. Кучерава Катерина чіплялася до Мартина. Ой, Мартин, де добродію, сватай мене у неділю. Катерина до розмови, в Катерині чорні очі, цілий щастя хоче. Всім так. Good luck, boys, не грайте, бо беремо місці згуляти. Грай, музика, там кіпитка червоно, опис язика, цимбалі, там у теж лепі, а фашіста коло тебе. Вдома. А от знаєш, нас Андро справляє Андрія. Я тут в Америці не знаю жодного Андрія. Ет мені завжди бо зараз полісмана закличу. На що тобі полісмана? Я сама полісман. Андро добрий хлопець, за борт тобі платить і що більше хочеш. І не роби мені жодного троблю, бо зараз де вон і дацо. Ну то вже балтися до рання. Будь ласка, Андро, пей здоров. Райте, хлопці, райте. Женетися на чорні жінки, ой, як мені молодиці купує з горівки. Одна купить дитину, а друга готівки, а третя я попоїсти на чорні дівки. Нема то ніс на світі, як ти молодиці, одні дають горілочки, другі паляниці.
Ой, козала прикозити обіцяла, та те червоної хустиночки шию зав'язати. А я шию зав'язую, ай там водякою, котро беру перед мною, то беру цілою.